В цьому будинку по вулиці Миколи Світальського, що в Покровському районі, восени запрацював новий ліфт. Для проведення капремонту механізмів, що пропрацювали майже 40 років, їх зупинили в червні, а ввели в експлуатацію в цілодобовому режимі вже у жовтні. Закінчується програма міста по установці ліфтів. Усього буде змонтовано, і останні 6 будуть змонтовані до 20 ноября цього року. Ліфти – це своєрідний дизайн, це європейське качество, це безшумність праці, обладнання. Ну і ще, що додано, це система аварійної аварійного визволення. Нині в межах Кривого Рогу в багатоквартирних житлових будинках налічується 3061 ліфт. В рамках муніципальної програми розвитку житлово-комунального господарства в місті тривають їх капітальні ремонти. При цьому коштом міського бюджету виконують повну заміну ліфтів, в яких встановлюють сучасне обладнання. Таким чином забезпечують комфортне та неодмінно безпечне використання підйомних механізмів. Встановлення сучасної електроніки дозволяє скоротити рівень споживання електрики на 20%. Робота ліфта майже безшумна, що також є турботою про мешканців багатоповерхових будинків. Найзатратніший – це ліфтове господарство. Тому місто бере на себе в багатьох випадках підтримку мешканців міста. І от на сьогоднішній день, в цьому році, ми вже поставили 104 ліфти, а ще 6 буде у нас встановлено. За останні роки ми встановили десь 724 ліфти для багатоповерхових будинків. Будемо допомагати нашим містянам для того, щоб нормальні умови були проживання. В межах Кривого Рогу після успішного проведення капітального ремонту в експлуатацію в цілодобовому режимі ввели 74 ліфта. Ще 20 підйомників нині функціонують в тестовому режимі, допоки управителі здійснять повне оформлення дозвільної документації. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.